Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні у нас невеличка закупка з АТБ. Сьогодні у нас середа, і ця акція буде діяти до наступної середи. Тому, будь ласка, хто щось може собі пригляне, можете купляти. І так, сьогодні я що купила? Таку купила ранню капусту першого сорту. Ця капуста мені вийшла на 15 гривень 49 копійок. Це така дуже гарна ціна, я вважаю. І хочу, знаєте, зробити такий ранній салатик з капусти. Побачимо, що я буду робити, але хочеться мені такий салатик з неї зробити. Зелені додати, оливкової олії, тому зробимо такий салатик. Так, далі я взяла Доместос, був по акції. Так, у мене молоко трошки потекло і бачу, що Доместос теж з молоком. Але це не саме молоко, це, напевно, на молоці було щось таке. Так, ну нічого, зараз протру це все. Доместос коштував по акції, тут літр 103 гривні 80 копійок. Далі взяла ковбасу, м'ясна лавка, так і ковбаса у мене, треба все це буде мити, ну нічого страшного. Лікарська, тут 550 грамів, це вищий сорт, гарнесенька ковбаска. Стараюсь максимально купляти вищого сорту ковбасу. І така ковбаса зараз по акції 96 гривень 90 копійок. Взяла яйце Kinder, це мені попросили взяти, тому взяла ось таке яйце 24 гривні 90 копійок. Тут 25 грамів, а ось такі яйця Kinder, ось такий звичайний, так? Тут коштує 20 грам, має, і коштує 47 гривень 40 копійок. Далі ще взяла ось такий сир український. Подобається мені цей сир український, 9-відсотковий. Тут 350 грамів. І такий сир коштує 59 гривень 90 копійок. Він був без акції. Побачила сьогодні по акції кабачкову ікру. Хоча ще у нас тепло і не знаю, мені ще її так начебто не повинно хотітися, але я побачила, що вона по акції взяла. І я б її з радістю зараз з'їла. Ну, побачимо. Так, вона по акції 50 гривень 90 копійок. Тут пів кілограма. Взяла печиво Орео. Це мене теж попросили взяти. Так, ось таке. Тут 4, напевно, цих таких пачки, чи як воно там правильно. Тут 176 грамів і коштує по акції 35 гривень 90 копійок. Взяла ось такі круасани. Я люблю зранку, знаєте, з чаєм щось таке попити. Ну, взяла, вони були по акції, тому взяла 210 грамів, 44 гривні 90 копійок. Далі взяла молоко, яке потекло. Ну, це не молоко тече, це щось таке. Ну, треба зараз протерти. Так, молоко коштувало 29 гривень 40 копійок, воно було по акції, 2,6 і тут 900 мілілітрів. Взяла ще хачапурі, воно було по акції, тому хотілося скуштувати, спробувати це хачапурі. Багато відгуків є позитивних і негативних. Негативних, так як це хачапурі по-аджарськи. В принципі, все написано, як тут готувати, ось інструкція. Тому я вже включила духовку. Попробуємо. Він з моцарелою. Так. І тут, напевно, тут теж все, напевно, все розписано. Тому тут все дуже просто і легко. Треба додати тільки яйце. Має 300 грамів і він ще має тут папір. Цей, який, ну, цей, куди класти хачапурі. Так що це дуже зручно. Будемо пробувати. Підпишу чи покажу, як приготую, побачу, як сподобалось, не сподобалось. Ще взяла піцу. Вона теж була по акції. Ніколи не брала піцу за тебе. Отаку морожену. Хоча вони частенько бувають по акції, а сьогодні вирішила взяти. І така піца коштує 86 гривень 50 копійок. А, хачапурі, я сказала, 57 гривень. Так, ну будемо пробувати, теж поставлю зараз і спробуємо, смачна, не смачна. Гарна ціна була на рибку форель, вона взагалі коштує десь 300 чимось гривень, 390, здається, ну щось таке. А сьогодні вона коштує 194 гривні 90 копійок, то 240 грамів, це форель. В принципі, вона теж дуже смачна. Ще сир взяла ось такий, так, і такий сир коштує тут 135 грамів, 58 гривень, 20 копійок. Ще взяла нагетси. Нам нагетси дуже сподобалися, спробували. Ну, це супер нагетси, сподобалися. І такі нагетси коштують 111 гривень. Аня мене полюбляє, Катя любить, то чого не взяти. Так, ще сирочок взяла ось такий, це улюблений сир моїх дітей. Вони зараз в акції, кому треба такі сирочки.
булочки по 13 гривень 80 копійок. Ще взяла сир президент. Люблю я робити бутерброди з грушею, то думаю, по акції треба взяти. 120 грамів 74 гривні 90 копійок. Кістечка заварне, ось таке взяла. Так. Ось таке тістечко заварне з кремом. Це фірма, ось така БКК. Дуже подобається ця фірма. 142 гривні 90 копійок. Так, ще взяла виноград. Такий, він хоча маленький, але мені дівчинка сказала, що він дуже такий солоденький. Тому я взяла, не такий, знаєте, не величенький він. Хотіла б ягодку взяти, ну немає. О, ось таке, невеличенький виноград, але я взяла, бо сказала, що він солоденький. Кишмиш коштує кілограм 65 гривень 55 копійок. Так, все, начебто, більше нічого. А, ще торт, саме головне, це я взяла торт. Торт по акції був 168,98 копійок. Це улюблений торт моєї дочки, тирамісу. Іноді я готую вдома тирамісу, але вона оцей... Теж торт дуже потрібен. Торт, і хто дуже полюбляє тірамісу, можете йти в АТБ, він зараз по акції, і він дійсно тут дуже-дуже смачний. Ось така невеличка маленька була закупка. Будемо пробувати хачапури і піцу, і скажу свої, знаєте, такі відгуки за них, бо деякі полюбляють, а деякі кажуть, що не дуже. А треба самому пробувати, куштувати і знати, хороше чи не хороше. Всім гарного настрою і хто й буде їсти, приємного апетиту! Це мої хачапури. Я хочу поділитися ось такою сковорідкою, яку я собі купила. Це я купляла її в Метро. Напевно, хто ходить в Метро, знає цю фірму Aro. І мені така потрібна була сковорідка. І не маленька, не величка. Ну, ось саме раз вона мені підійшла. Вона коштувала 200 гривень. І ви знаєте, в принципі, вона алюмінієва, вона дуже легка. У мене вона така схожа була сковорідка, але з Ікеї. У нас коли ще працювала Ікея, я там купила саму дешеву сковорідку, і вона мені дуже-дуже подобалася. Але вона просто вже, ну, якби відпрацювала свій час, тому я купила собі на заміну. Не можна користуватися в посудомийній машині, це мінус сковорідкам, але я так скажу, я користувалася, я верніше відправляла їх в посудомийну машину. Може цю, ну, так буду користуватися, не буду спочатку відправляти, а потім уже згодом будемо бачити. Мені цікаво, хто, дівчатка, підкажіть, хто якими сковорідками користується. У мене, наприклад, ось були сковорідки тільки від Біол, і на початку мого сімейного життя ми купляли сковорідки Тефаль. Але Тефаль мені, ну, зовсім не подобалося. По-перше, то дно в неї там прогиналося, то підгорало. Ну, коротше, мені Тефаль не зайшов. І в мене були і дорогі, і більш дешеві, ну, різні були сковорідки. А ось наша фірма Біол мені, в принципі, дуже подобається. Але буде цікаво послухати, хто якими сковорідками користується. А я десь через деякий час дам відгук за цю сковорідку.